Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про хаб для жінок у Дніпрі, який допомагає у кризових ситуаціях. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка «Вона хаб» у Дніпрі Олена Кучерук. Вітаю вас, пані Олено. Вітаю. І принагідно вітаю з жіночим днем. Бажаю лише жіночого щастя, усмішок, натхнення. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, про цей хаб, як виникла ідея його створення та основну місію, хочеться дізнатися, яку він виконує. Ну, перш за все, відповім вам на привітання 8 вересня. Так дуже дивно чути зараз від людей з Днем жіночності, з Днем весни, і красоти вам і все таке. Все-таки цей день не про це. Цей день про незалежні жінки, і про спроможні жінки. Дійсно, це міжнародний день боротьби за права жінок. Так. Так, і от знаєте, насправді найгірше, що може жінка зробити, це бути залежною від чоловіка, від держави, від роботодавця, від хлопця, від будь-кого. Тому що саме економічна спроможність, ну і взагалі спроможність жінки і її незалежність – це ключ до розвитку, це ключ до створення найкращого життя для неї самої, для її дітей, для її родини. Тому всіх жінок я вітаю саме з тим, що ми можемо бути, ми можемо створювати своє майбутнє самостійно. Повернусь до вашого питання щодо ідеї створення хабу. Цей хаб був створений за ініціативою UNFPA. При підтримці різних донорів, наш конкретно ВонаХаб підтримує донор Великобританії, уряду Великобританії. І їх існує 9 хабів по всій Україні, в різних містах вони існують. І основна місія – це допомога економічному зростанню жінок, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Це в тому числі жінки, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. І місія хабу – допомогти відновити віру в себе, відновити свої сили, взяти відповідальність за своє життя, піти від кривдника і побудувати щасливе майбутнє. От сама назва хабу – вона. Що вона символізує, чому саме така назва? Ну, насправді це абревіатура, але вона така красиво вийшла. Так. Вільна, окрилена, незалежна і амбітна. Дуже красиво розшифровується, так, дійсно. Основні напрямки роботи хабу, хочеться дізнатись. В нас є декілька напрямків. Один із них – це напрямок кар'єрного консультування. Це один із основних напрямків. В нас є 2 кар'єрні радниці, які допомагають жінкам, вони консультують і допомагають усвідомити їх сильні сторони, слабі сторони, намітити шляхи, якими жінка хоче розвиватися, куди вона хоче йти, і скласти цей план, і підтримують на етапі цього плану. Також у нас є психологиня, яка допомагає розібратися з внутрішніми бар'єрами, страхами або навіть стереотипами. Бо якщо ми потрапляємо в складні життєві обставини, починаємо використовувати якісь свої захисні механізми, і потім, коли навіть вже такої загрози немає, ми продовжуємо жити так навшпиньки, потроху, на півкроку, і не використовуємо наповноцінно свій потенціал. І от психологиня, вона допомагає з цим розібратися і, ну, по-перше, визначити, і так само намітити шляхи, як цього позбутися. І є в нас ще такі напрямки, як працевлаштування. Ми співпрацюємо з роботодавцями. Ми запрошуємо їх представити свої професії, надати жінкам можливість тест-драйву професій певних, тому що тобі здається, що ти хочеш вишивати, але коли ти потрапляєш на справжнє виробництво, намагаєшся якось це все опанувати, не виходить, і ти розумієш, що це не твоє. Ти не витрачаєш час на те, щоб навчатись, розвиватись і так далі. Або навпаки, ти потрапляєш на якесь підприємство, і тобі, і ти попри все хочеш тут залишитись не через гроші, не через там якісь привілеї, а саме тому, що тобі відгукується ця професія. Тому
що я думаю, що в житті дуже важливо займатися тим, що тобі подобається. Так. І витрачати на роботу, яка не подобається, за гроші багато часу, ну це складно. Це складно емоційно в тому числі. От, тому ми намагаємося зробити так, щоб жінки потрапляли саме туди, де вони можуть себе найкраще реалізувати. У нас була дуже класна співпраця з вишивальною студією Олени Яшиною. От, і двоє дівчат вже там працюють. От таке було стажування, навчання і працевлаштування. Такий достатньо успішний кейс. От, ну і з декількома іншими підприємствами в Павлограді, в Дніпрі так само. Тобто наступний напрямок – це стажування, навчання, набуття нових кваліфікаційних навичок для жінок і працевлаштування. Ну, працевлаштування і підвищення економічного доходу – це найосновніший, найголовніший наш напрямок. І, звісно, ми допомагаємо жінкам з відкриттям власної справи. Якщо немає роботи, яка вам подобається, створіть її собі самі або навіть не тільки для себе. В нас вже двічі ми проводили конкурс міні-грантів. Це невеличкі гранти, всього по 1000 євро, але для багатьох жінок це дійсно стало такою точкою стрибку. Відриву, можна сказати. Відриву і стрибку. Та, в нас жінки відкривають швейні ательє, вони відкривають виробництво пастіли, манікюрний бізнес розпочинають, ну, різні, клінінгова агенція. Тобто, от навіть з таких невеличких коштів може розпочинатись власна справа. А далі вже вони готові, коли ми їх підтримуємо, підтримуємо не лише грошима, але й допомагаємо у складанні плану, підтримуємо під час, коли вона боїться, що в неї не буде клієнтів, ми допомагаємо повірити в себе. От, і таким чином, так, це теж крок до економічної спроможності. Ось так хаб допомагає знайти себе, знайти рішення своїх проблем, так і розібратись в собі. За час існування хабу скільком жінкам вдалося допомогти, скільки жінок через вас пройшли, скільки, можливо, звернулися? Насправді звернулось дуже багато жінок. Звісно, у нас є статистика, це більше 800 жінок за ці два роки в нас було. Ми, на жаль, не всім можемо допомогти. Дуже часто люди, ну, жінки в нас виявляються не готовими. І дуже простіше заховатися за спину чоловіка, мами, пенсії, виплат з переселення, виплат дитячих, ну і так далі. Ну, це не всі на це готові. Ми робимо все можливе, але ну, ми можемо зробити лише тоді, коли жінка так само цього хоче. У нас більше, мабуть, 50 випадків, в яких ми допомогли саме з працевлаштуванням, стажуванням і отриманням нової професії. От, тобто такі цифри в нас, ну, приблизно такі. Пані Олено, от спеціалісти, ви зазначили різних так, напрямків, працюють у вашому хабі і звертаються жінки з різними так, проблемами, різні потреби в них. Які от найкризовіші були такі, з якими, можливо, складно було, не одразу вдавалося подолати їхні звернення? Є два типи з найскладніших звернень. Одна з них – це, звісно, гендерно зумовлене насильство. Це випадки, коли жінка була хорошою жінкою, коли вона прислужувала чоловіки, да? Виконувала все і не мала досвіду роботи, працевлаштування, ну, не розвивала себе. І коли, ну, там, по різним випадкам вона залишається сама, вона така виявляється безпомічною. І взяти на себе відповідальність назад дуже важко. Це випадки найскладніші. Тому що в таких, особливо коли ж там жінки вже, наприклад, 40 років, і в неї все, що в неї було, це чоловік, який забезпечувала, тепер немає. Ну, це дуже складно повернути. Поступово це робимо. І інші складні випадки в нас є з жінками, які мали все,
наприклад, і втратили все. Через війну вони переїхали, перемістилися, в них був налагоджений бізнес, любов клієнтів, друзі, знайомі, а тут вони навіть, от пройшло вже 2 роки, але вони залишаються все ще самі і намагаються заново заслужити цю любов своїх нових прихильників, і їм не вдається. І от це теж, ну знаєте, коли ти нічого не мав і все втратив, ну це невеличка така втрата. А коли ти мав багато і втратив більше, оцей такий розрив, так, розрив дуже важко переноситься. І не у всіх вистачає емоційних сил саме відновлювати свою діяльність. От, і такі випадки теж в нас є. Ми допомагаємо. Є історії жінок, які вас, можливо, найбільше зачепили, якими б хотіли поділитися, і, можливо, з якої б брали приклад інші? Так, в нас є такий випадок. Ми їздили в гості в шелтер один, де знаходяться жінки, які проходять реабілітацію від залежності. І ми розказували про наші можливості і наводили свої приклади. Ставили собі задачу більше якби ознайомчу, більше познайомитись. Але в один із днів, коли ми приїхали, мені директорка цього шелтеру розказала, що ви знаєте, там сиділа дівчинка, і вона така тихенька, мовчазна, але ви розказали, а вона пішла, купила собі машинку. Ну, тобто не всі жінки після в таких важких ситуаціях, не всі вони прям бідні і в них нічого немає. Багатьох немає просто сил. І от вона пошила якусь свою невеличку колекцію одягу, зняла її, дуже класна зйомка в неї була, такі дуже стильні, класні речі, і от вона почала цим заробляти. Я її бачила після того, я навіть не знала, що наша розмова так сильно на неї вплинула. І от інколи небагато потрібно щоб повірити в себе, прийняти рішення, що я хочу бути ось так. І коли рішення це прийняти, то ти звідки знаходиш сили і робиш все саме те, що потрібно. Пані Олено, чи багато жінок до вас звертаються, які потерпіли насильство? Так, такі є. Такі є, їх багато. Не всі жінки визнають одразу. У нас, я дякую тому, що в нас є дуже професійна психологиня, яка може діагностувати по певним ознакам, що було насильство. Насправді в наших родинах майже в кожній є насильство. Або з боку чоловіка, або з боку дружини, мами, свекрухи і так далі, дітей дорослих, наприклад, на утриманні яких знаходиться мама. І воно буває явним. Це не обов'язково фізичним, воно буває явним, фізичним, тоді вже в тебе всі інструменти, там поліція, ти можеш звернутись, але набагато шкоди також робить психологічне насильство. Зневірення в себе, оце намагання, я ж кажу, заховатися, знецінення, і це ці проблеми так дуже важко вирішуються. Як і хто може звернутись до вас? До нас може звернутись будь-яка жінка, якщо вона відчуває, що вона потребує допомоги. Звісно, ми більше уваги приділяємо жінкам в складних життєвих обставинах, але ви знаєте, ми зараз всі знаходимося у стані складних обставинах. Ми всі знаходимося поряд з війною, в нас є хто в когось втрачене житло, в когось втрачені зв'язки, хтось поїхав. Ми всі зараз знаходимося в складних життєвих обставинах. Ми знаходимося дуже близько до лінії фронту. В нас чоловіки, сім'ї, так. Тобто, дійсно, багато жінок зараз потерпають, тому що залишились одні без надійного плеча, і якщо є така підтримка, то нею треба користатись. Як до вас звертатись?
хаб. Так, в нас є телеграм-канал, ми потім можемо пустити. Звісно, посилання залишимо. От там найактуальніша інформація, фейсбук-сторінка «Вонахаб Дніпро», звертайтесь, там всі анонси ми викладаємо. І в нас є хаб на Бородинській, 22, зараз ця вулиця називається «Вартових Неба, 22». Приходьте, там вас зустріну з 9 до 17 ми працюємо. Приходьте, зустрінемо. Допоможемо, підтримуємо. Дякую. Дякую за вашу місію допомоги жінкам. Дякую, що не лишаєте їх наодинці зі своїми бідами і проблемами і знаходите вихід рішення цих ситуацій. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про хаб для жінок у Дніпрі, який допомагає у кризових ситуаціях. В гостях нашої студії була координаторка «Вонахаб» у Дніпрі Олена Кучерук. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі.